Вітаємо усіх на нашому каналі «Німеччина, Україна». Хто переможе у контрольному матчі? Як справи у Віталія Миколенка? Що сказали про Сергія Риброва, Андрій Шевченко і Поворознюк? Який розклад для українців на Євро? І де дивитись матч «Німеччина, Україна»? Про це і не тільки у нашому випуску прямо зараз. У понеділок, 3 червня, у Нюрнберзі збірна України грає контрольний матч з Німеччиною. Це буде перший поєдинок із трьох запланованих перед початком Євро. Після цього команда Сергія Риброва зіграє з Польщею і Молдовою. Пряма аудіотрансляція матчу «Німеччина-Україна» на нашому каналі на першому футбольному. Початок після 21 години. Друзі, хто переможе, Німеччина чи Україна? Пишіть у своїх коментарях під цим випуском прямо зараз. Ваша думка цікава і важлива для нас. Чекаємо. Наприкінці цього випуску ми розкажемо вам, де дивитись трансляцію. Нагадаю, що до Євро наша команда готується саме у Німеччині. Заняття відбувається на полі клубу Ельтерсдорф з баварського міста Ерлангена, що виступає у п'ятому за рангом дивізіоні німецького клубного футболу. А живуть наші хлопці в отелі у містечку Герцогенаурах, що в 25 кілометрах від Нюрнберга. Цей населений пункт відомий на весь світ завдяки братам-засновникам глобальних компаній, виробників спортивного одягу Аді та Руді Даслерам. Аді Дас, знаєте, це саме вони. Головний тренер збірної України Сергій Ребров розповів про початок підготовки команди до Євро, цитую. Перше завдання – гідно підготуватися до Євро, оскільки щодо нас багато очікувань. Я подякував футболістам за те, що вони зробили, а вони зробили дуже багато. Зараз потрібно про це все забути і гарно представити Україну на Євро. Мені цікаво працювати з футболістами, вони показують зацікавленість, тому сподіваюся, що ми отримуємо задоволення від роботи разом, зазначив Сергій Ребров. Захисник англійського Евертона і збірної України Віталій Миколенко розповів про своє відновлення після отриманої травми. Я проводжу вже розминки з командою і було трохи роботи з м'ячем. Слава Богу, все йде за планом. Наш медичний штаб сказав, що динаміка позитивна і дуже радий цьому. Сподіваюся, що найближчим часом буду в основній групі. Зазначив Віталій Миколенко. Ну що ж, Миколі, тільки здоров'я, повернення до збірної. Продовжуємо випуск. Вінгер збірної України Віктор Циганков поділився також своїми думками щодо прийдешнього Євро. Цитую. Ми повинні подолати груповий етап. Це було б дуже добре. У нас хороша команда. Я думаю, що ми здатні створити проблеми іншим великим збірним. Нагадаю, друзі, що збірна України у групі І зіграє з Румунією, Словаччиною і Бельгією. До речі, календар матчів у групі І. Зараз, нагадаю, 17 червня українці зіграють перший матч у Мюнхені на арені Мюнхен з румунами. О 16 годині початок. Пряма трансляція на каналі «Перший футбольний». Також цього дня бельгійці зіграють Словаччиною у Франкфурті на Майні. 21 червня Словаччина приймає Україну у Дюссельдорфі. І наступного дня, 22-го, Бельгія грає з румунами. І нарешті матчі третього туру будуть гратися одночасно 26 червня. Україна грає з бельгійцями у Штутгарті на арені Штутгарт. Ну а Словаччина приймає Румунію. Прямі трансляції на нашому каналі. Друзі, як вам календар? Пишіть у коментарях під цим випуском. Багато хто говорить, що календар для збірної України доволі зручний, тому що Україна грає з бельгійцями саме у третьому турі, коли бельгійцям, можливо, вже нічого і не буде потрібно. Я вважаю, що треба виходити і перемагати у кожному матчі. А ви? Пишіть прямо зараз, мені дуже цікава ваша думка. Друзі, багато різноманітних прогнозів напередодні цього матчу. Матчу Німеччина-Україна. Хтось вірить в перемогу нашої команди, хтось вважає, що все ж таки переможе Німеччина. Враховуючи статус контрольного поєдинку, багато хто думає, що буде і нічия. Ну, я думаю, що ми віримо в перемогу збірної України і віримо в те, що наша команда заб'є, хоча і німці можуть забити, так що, мабуть, це найцікавіше. Подивимося, що зараз GG дає на цей матч.
найкращі і оберемо найцікавіше. Отже, віримо в правого збірної України. І зараз знаходимо по лінії, що нам тут пропонують. Отже, на перемогу нашої команди 6-15 обираємо. Віримо в перемогу. Ну і дивимося, що тут пропонується. 25-50-50 обираємо. І ось натискаємо. І тепер будемо чекати рахунку цього матчу. Ну, тотал, звичайно, ще також цікаво, як завжди, скільки буде забитих м'ячів, скільки буде забитих голів. Але обидві команди, мабуть, все ж таки заб'ють. Так, 1.69, ні, 1.97. Обираємо так, що заб'ють. Ну і знову ж таки, можемо 25, можемо 50. Беремо 50, обидві команди заб'ють. Ось такі, обираємо варіанти і віримо. Друзі, а ви що пропонуєте? Що ви вважаєте буде в цьому матчі? Який рахунок прогнозуєте у поєдинку контрольному Німеччина-Україна? Пишіть про це у своїх коментарях під випуском. Чекаємо. Ну а ми продовжуємо випуск новин. Тим часом президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко висловився про роботу Сергія Реброва на посаді головного тренера збірної України і поділився очікуваннями від гри нашої команди на Євро. Цитую. Завдання, яке ми ставимо, ще раз підкреслюю, що у нас молода команда. Якщо ми вийдемо з групи, це буде відмінний результат. Зазначив Андрій Шевченко. Президент Інгульця з Петрового Олександр Поворознюк, команда, яка повернулася в українську прем'єр-лігу, також оцінив роботу Сергія Реброва. Я вважаю, що Ребров – це унікальний тренер. Майбутнє нашого футболу я бачу тільки з Ребровим. З нинішнім складом, з нашою золотою молоддю ми можемо поборотися за перемогу на чемпіонаті Європи. За Реброва ми нікому не поступалися у грі. Може, десь трішки не щастило. Зазначив Олександр Поворознюк. Друзі, як вам думка президента Інгульця? Якщо Шевченко вважає, що вихід з групи – це буде вже відмінно, то Олександр Поворознюк тільки за те, щоб ми вигравали Євро. Я також за це. А ви пишіть у своїх коментарях. На що здатна збірна України на прийдешньому Євро? Ваша думка дуже цікава. Тим часом збірна Бельгії оголосила свій склад на чемпіонат Європи. Головний тренер збірної Домініко Тодеско вирішив не включати у заявку голкіпера мадридського Реала Тібо Куртуа, який нещодавно відновився після важкої травми. Але, чесно кажучи, і без Куртуа там хороших воротарів достатньо, так само, як і нападників. Тож, очікуємо. Ну і наприкінці випуску, як ми і обіцяли, інформація про те, де дивитись матч Німеччина-Україна. Так ось, друзі, поєдинок покаже медіасервіс Мегого. Ну і, звичайно, наш канал «Перший футбольний» пропонує вам аудіотрансляцію захоплюючого поєдинку у компанії майже 150-тисячної команди вболівальників. Тож приєднуйтеся до нас і ви. Анонси усіх трансляцій нашого каналу «Перший футбольний» ви знайдете завжди у розділі «Спільнота» на YouTube-каналі, а також у вайбер-групі «Перший футбольний» та одноіменних соціальних мережах – Facebook, Telegram, Instagram. Розклад наших трансляцій – п'ятниця, 31 травня, Уельс, Україна. Євро-2025. Жіночий турнір. Збірна України буде грати на виїзді і буде грати проти лідера перегонів групи Б4. Тож, вболіваємо за українок разом. П'ятниця, 21 година. Не пропустіть, я буду на вас чекати. У суботу фінал Ліги чемпіонів. Боруссія-Реал. 1 червня, субота, 21 година, 40 хвилин на першому футбольному. У неділю матч-відповідь перехідних матчів. Українська прем'єр-ліга Рівненський Верес приймає епіцентр з Кам'янця-Подільського. Другий матч. Пряма трансляція з Рівного о 16.45 у неділю на першому футбольному. Ну і нарешті у понеділок матч Німеччина-Україна о 21.30. Щиро запрошуємо. На цьому все. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Підписуйтесь і підтримайте наш україномовний канал. Нас разом вже майже 150 тисяч. Будемо раді і вам. Чекаємо на коментарі під випуском. Пишіть прямо зараз. Піднімайте, будь ласка, великий палець догори. Подякуйте за те, що ми разом з вами робимо в нашій спільній команді, яка і називається «Перший футбольний». Слава Україні!